Воїни сил спеціальних операцій. Що робить нас особливими? Це люди, які віддані своїй справі. Це успішні операції, які увійдуть в історію. Це страх в очах ворога при згадці ССО. Це суміш професіоналізму, зухвалості та надлюдських зусиль у виборюванні нашої перемоги. Продовжуйте і далі нищити ворога так, як це вмієте лише ви. З Днем Сил Спеціальних Операцій! Працюємо далі!